Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру в Україні 11 грудня. Максимальна температура повітря протягом дня досягатиме 4-9 градусів. Холоднішою очікується погода в західних областях від 2 морозу до 3 градусів тепла. Територія країни перебуватиме у вологій повітряній масі. Очікується періодично мокрий сніг та дощ, залежно від температури повітря. На сході ймовірність опадів найменша. Вихідними південно-східний вітер буде рвучким, сильним, часом до штормових поривів. Субота, 11 грудня, на заході в Закарпатті -2, +2. Похмуро. Нічний дощ зі снігом до ранку закінчиться. Перша половина дня пройде без опадів, а ввечері можливий дощ. В північних областях -1, +6. Хмарна погода. Ввечері сильний дощ, який йтиме майже весь день, поступово слабнучи, припиниться. В південних областях від 6 до 13 градусів тепла. Хмарно з проясненнями. Вранці піде дощ, який до полудня повинен закінчитись. У другій половині дня опадів не очікується. В східних областях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опадів не буде, від 3 до 9 градусів вище нуля. В центральних областях від 4 до 9 з плюсом погода буде похмурою, вранці йтиме дощ, удень та ввечері опадів не очікується. 11 грудня в Києві небо буде вкрите хмарами. Вранішній дрібний дощ у другій половині дня може посилитись, проте незабаром він повинен припинитись. Плюс 6 – температура повітря протягом доби в столиці України. 11 грудня зранку і до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами. Без опадів стане прохолодніше. 0 + 3 – температура повітря протягом доби. Вітер південно-східний слабкий. В Харківській області в суботу хмарна погода буде триматись до самого вечора. Без опадів – 0 + 4. Наші предки за цим днем передвіщали погоду на майбутнє літо. Якщо сухо і холодно цього дня – на спекотне літо. Якщо день теплий – на холодне. Також звертали увагу на сніг. Якщо він випав цієї ночі, то буде лежати, якщо вдень не затримається. За місячним календарем один із найбільш несприятливих днів. Можливо, що сьогодні вас відвідають тривожні почуття, страхи. Уникайте виникнення напружених ситуацій. Для цього максимально спростити роботу. Не варто починати нічого нового, продовжуйте робити те, що почали, або завершуйте розпочаті справи. З іншого боку, день хороший для творчої роботи. А ще це день активного відпочинку. Надлишок сил добре спрямувати на ґрунтовне зміцнення здоров'я. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.